Ольга працює в галузі медицини 3 роки. До організації «Лікарі без кордонів» приєдналася кілька місяців тому. Каже, її головна мета – бути там, де це потрібно. Я сама з родини медиків, тому в мене це було з дитинства, а потім надихнулася і в мене бабуся в хірургії була і так далі. Тобто з дитинства мені подобалося допомагати людям. Дівчина розповідає, в першотравневому не вперше. Приїжджають в села, в яких відсутня необхідна кількість ліків та належний рівень медичного обслуговування. Кожен населений пункт ми намагаємося приїжджати раз на місяць хоча б, тому ми видаємо населенню якраз ліки безкоштовно, щоб вистачило на весь цей час. Одна із пацієнток Ольги в першотравневому – Наталія, яка дізналася про приїзд волонтерів-лікарів від старости села. Тут у кожного свої болячки, у кожного свої причини. У мене, наприклад, я хочу рівень цукру виміряти, бо в мене так інший раз скакає, і серце вже тиск, ну це такі проблеми. А ось її одна сельчанка Ольга прийшла, аби отримати психологічну підтримку. Я дуже переживаю за внука і хочу це все, бо він мене вплинув. Це просто мене кожен день я плачу. Їх попало 6 чоловік, вроді 2 чоловіка освободили, і, ну і він дав якесь там одне. Обмінявся одного больного. Його мали свободити, але він обмінявся на больного. Сам остався далі. Психологиня Тетяна каже, найчастіше до неї звертаються люди похилого віку, переселенці та родичі військових. Сеанс триває від 20 до 40 хвилин. В день приходить, ну, найменше було 4 пацієнтів, найбільше 12. Інколи приходять дорослі з діточками, ми працюємо, ми малюємо, якщо важко дітям говорити, малюємо їх страхи, малюємо їхні мрії. Координаторка проєкту Анастасія розповідає, організація «Лікарі без кордонів» започаткована у Франції в 70-х роках 20-го століття. В Україні функціонує з 1999 року. Безпосередньо в Миколаєві наш проєкт розпочав діяльність влітку, в червні минулого року. Допомогу переважно надавали лікарням, це були донації, також це була психологічна підтримка населення і відновлення пошкоджених медичних закладів. Ну, тобто вікна, двері, таке базове відновлення. З листопада 2022-го було започатковано мобільні клініки французького представництва на півдні України, які нині діють в 24 селах Херсонщини і Миколаївщини. З 11 листопада по зараз ми провели 2000 медичних консультацій приблизно і десь 500 психологічних. Станом на березень 2023 року проєкти організації функціонують в 15 областях України. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.